Торік від кору в світі померло понад 142 тисячі людей, більшість з них – діти до 5 років. Такі найостанніші дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Приблизно половина нових спалахів недуги трапилася минулоріч у Конго, Ліберії, Мадагаскарі, Сомалі та в Україні. Проте 2017-го кількість хворих на кір істотно зросла. Тенденція зберігається донині. Від початку 2019 року зареєстровано вже понад 413 тисяч інфікованих. Однак, за словами медекспертів, це зареєстровані випадки, тоді як насправді їх значно більше. В Україні за перші 8 місяців цього року на кір заслабли понад 57 тисяч осіб, а від літа 2017-го більш як 115 тисяч. 41 людина померла від ускладнень після хвороби. Найбільша кількість смертей припадає на дітей молодшого віку, адже вони найбільш вразливі до кору та ускладнень після нього. Використання вакцини у світі між 2000-м і 2018-ми роками зросло з 72% до 86%, але на цьому й зупинилося. І за останні десятиліття прогресу так і не досягли.